Ну, війна була як. Пішли там танки, самоліти, полетіли. Ну, такого страховища, як зараз, такого не було. Якось переносилося все. І страшно, ну, не так, як оце зараз. Що ти не знаєш, звідки воно летить і де воно летить. Да, шкода було їхати, я не хотіла їхати, ну а прийшлось. Мене 2 лютого заарестували, а 1 квітня вже відправили нас на Сибір. Місяць ми їхали поїздом товарняком. Покати дерева повирізали, все робилося вручну. Де треба було підбурити, бурами вручну бурили. Тачка, лопата і кайло. Оце була наша робота. Все на плечах. Рейки, ті рейси на плечах беремо, кожен на плечах. Йдемо. Бомбили, треба було тікати у погріб. Тому що, а тікати цілу ніч не будеш сидіти там. Дожидатися, бо холодно теж в погрібі, як-не-як, а все одно холодно. Вилізем, тільки вилізли, а воно якраз і прилетіло. Все своє дитинство я тут провів. Все було прекрасно, все було хорошо. Поки, я кажу, не приїхали нам допомагати, помогли оце. Ви бачили самі, як вони мені допомагали.